Тепер щодо суті того, про що ми зараз з вами кажемо. 300 депутатів. Яка цікава новела. Слухайте, а в мене інша пропозиція. Чого 300? Давайте зробимо 95, щоб вже повний квартал 95 тут. Вже воно було повністю відповідало духу і позиції президента. Чого 300? А чого 95? Може один? Я, до речі, підготував законопроект про 95. Хто хоче приєднатись, будь ласка, підписуйте. Зробимо 95 депутатів. Черговий приклад банального дешевого популізму. Тільки червона кнопка, тільки проти. Дякую.